Реформа місцевого самоврядування та процес децентралізації влади, що відбувається сьогодні в Україні, формують європейське майбутнє нашої держави. Усе очевидніше, що зворотнього шляху немає, а перші результати роботи об'єднаних територіальних громад чітко свідчать про переваги децентралізації та лідируючу роль місцевого самоврядування в питаннях розбудови країни. Реформа пов'язана з децентралізацією, можна віднести до однієї із перших, оскільки вона спрямована власне на те, щоб передати максимально повноважень на найнижчі рівні, щоб послуги, які надаються органами влади, в першу чергу органами місцевого самоврядування, були максимально наближені для людей. Фактично, це реформа для людей, тому що переважна більшість, там можна рахувати в відсотках, там 80%, 90% послуг надаються саме на рівні територіальних громад, і від того, наскільки вони якісні, ці послуги, наскільки комфортно людям проживати на своїх територіях, тобто в селах, селищах, містах, від того залежить взагалі успіх держави. З метою підвищення якості життя мешканців кожного села, селища чи міста, створення умов для належного представлення інтересів жителів у вирішенні питань місцевого значення в об'єднаних територіальних громадах, до системи місцевого самоврядування включено нову посадову особу – старосту. За пропозицією Мінрегіонбуду, законодавець наділив старосту можливістю брати участь у підготовці проекту бюджету територіальної громади, вносити пропозиції до виконавчого комітету місцевої ради з питань діяльності виконавчих органів сільської, селищної, міської ради, підприємств, установ та організацій громади. На думку очільників міністерства, яке є центральним органом виконавчої влади і відповідальним за реформу місцевого самоврядування, староста – це лідер, який працює для того, щоб інтереси жителів сіл та селищ в об'єднаних територіальних громадах були представлені належним чином. Це повинна бути людина професійна, освічена, мудра, з тим, щоб знайти ось баланс інтересів між громадою цього села і цілою великою громадою. І це первинний, це базовий рівень, від якого і на яких от буде будуватися вся система місцевого самоврядування, вся її влади. Це однозначно лідер, тому що йому довіряють, в нього він повинен мати лідерські функції. В будь-якому випадку він повинен пройти через вибори, він повинен показати свою професійність, тобто в будь-якому разі на виборах обирають лідерів. Він все одно має бути лідером, але з певними якостями. Ми організуємо обов'язково систему навчання, підготовки таких людей, які з одного боку бажають стати старостами, з іншого боку організуємо навчання вже тим, які вже сьогодні обрані і працюють. Тому що от саме на цьому рівні найбільш буде відчутно, професійна він людина чи не професійна. До нього прийшли з певним питанням, а він не може його вирішити. От тоді, ясно, це буде вже конкретна особа, конкретна влада, яка повинна надавати конкретні послуги. Найголовніше, це будь-яку справу треба робити з вірою і з впевненістю. Якщо ми віримо, що в нас іншого шляху немає, як самим формувати ту владу, яку ми хочемо на місцях, а не нарікати на тих, кого призначать, то ми повинні бути активними, починаючи там від органу самоорганізації населення до виборів старост, до виборів депутатів місцевих, от сільських, селищних, міських голів. Це влада, яку ми обираємо. Як досягти результату, щоб обрані очільники громад, сіл та селищ були високопрофесійними управлінцями? Відповідь на це запитання пропонує швейцарсько-український проект «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРО»,
який 5 років поспіль проводить дистанційне навчання активу реформи місцевого самоврядування на електронній платформі «Спільнота практик місцевого самоврядування». Зміна от професійної поведінки – це якраз те, чого б ми бажали досягти. Тобто, щоб люди, які працюють в місцевому самоврядуванні, почали по-іншому дивитися на свою роль, по-іншому дивитися на свою відповідальність, по-іншому дивитися на людей, з якими вони працюють. Тобто, щоб місцеве самоврядування реально стало голосом, руками і мозком наших громад. Сьогодні староста – це представник держави в кожному окремому селі. І люди можуть звертатися, їм не потрібно вже звертатися кудись далі. Вони звертаються, вони мають представника влади в своєму селі. І цей представник влади має досить повноважень для того, щоб вирішувати багато питань. І він має вагу і на рівні об'єднаної громади, тому що він і там представляє інтереси свого села. Тобто фактично от те побоювання, яке є у багатьох в сільській місцевості, що от буде оця об'єднана громада, і нам потім треба буде туди бігати, і хто там нас буде захищати. Захищати і представляти буде староста. І люди, які зараз ризикнули стати старостами, вони взяли на себе величезну відповідальність. Тобто вони фактично є людьми, які просувають нову ідею. Хочеться зазначити, що Дніпропетровщина є провідною областю у просуванні реформи з децентралізації та місцевого самоврядування в Україні. Перший перспективний план було прийнято Дніпропетровською обласною радою, перша державна реєстрація об'єднаної територіальної громади також відбулася в Дніпропетровській області. І, власне, три регіональні електронні курси на спільноті практик місцевого самоврядування. Це була ініціатива Дніпропетровської обласної ради, Дніпропетровської облдержадміністрації за активного сприяння, звісно, Дніпропетровського регіонального інституту державного управління та за підтримки проєкту ДИСПРО. Такі курси дають можливість людям наблизитися до інформації, до тих знань, до обміну знаннями з своїми колегами. І вони є дуже важливими на цьому етапі, коли інформації дійсно ще мало, і її всі шукають. Якщо говорю, що немає нормативного забезпечення для діяльності старост і тому курс не можна проводити, це не дуже коректне зауваження, тому що людям працювати потрібно вже тут, сьогодні і зараз. Залученість учасників до навчання, звісно, є на порядок вище. Це ми спостерігаємо з курсу до курсу. Дистанційний курс «Староста, місцевий лідер, адміністратор, представник інтересів територіальної спільноти», розроблений Дніпропетровським офісом реформ спільно з фахівцями Дніпропетровського регіонального інституту державного управління за сприяння швейцарсько-українського проєкту «Підтримка децентралізації в Україні ДЕСПРА» та Дніпропетровської обласної державної адміністрації і обласної ради, став прикладом потужної роботи команди експертів у напрямі формування професійного складу первинної управлінської ланки громад. Особливостями курсу стало поєднання підвищення кваліфікації з просвітою посадових осіб місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад та представників громадських організацій щодо процесу децентралізації, кращих практик реформи місцевого самоврядування та ролі старост у цьому процесі. Участь у електронному курсі взяли 176 осіб, які вже працюють старостами або бажають бути обраними на ці посади. За 4 тижні активного навчання слухачі отримали знання, уміння та навички, які мають бути у старост громад. І допомогу у цьому їм надавали як теоретики, так і практики місцевого самоврядування та регіонального розвитку. Староста – це та людина, яка повинна фактично вирішувати пріоритети на той чи іншій території. Вона повинна вже мати фахову освіту для того, щоб зробити проєкт. Щоб цей проєкт довести до того, хто буде виділяти кошти. Будь-то Державний фонд регіонального розвитку, будь-то субвенція з державного бюджету на соціокнорний розвиток, будь-то обласний бюджет, будь-то районний бюджет. Як залучити інвестора? Це теж повинен зробити староста, і він фактично повинен стати девелопером, як ми кажемо. Він повинен підготувати ту чи іншу площадку. Якщо це сільське господарство, то це підвод електроенергії, це вода, а вода
ви бачите, скільки ми коштів за власного бюджету, і вкладемо, це позиція губернатора, що всі спроможні територіальні громади в цьому році повинні мати водовод. Це основне завдання. Це дуже важливо, що ми досить плідно всі в місті загалом працюємо. І обласна державна адміністрація, і офіс реформ, і Дрідунаду. Ви бачите, що ця конфігурація науки, громадськості, держави, вона дасть ефект. Мої побажання, щоб цей курс для них став таким першим кроком, якщо вони чогось не знали, то вони повинні узнати. По-перше, побажання, що пройшовши цей курс, вони повинні виконати, тому що ті завдання, які ми будемо ставити перед ними, чи пропонувати їм, тому що люди їх вибрали, люди їм довірили, і люди хочуть жити на тій чи іншій території, якщо ми вже пішли по шляху децентралізації, щоб вони повірили в цей процес. Як виборна посадова особа місцевого самоврядування та член виконавчого комітету місцевої ради об'єднаної територіальної громади, староста наділений багатьма правами у сфері повноважень виконавчого комітету місцевої ради. А тому якість професійних компетенцій старости має стати одним з напрямків освітнього супроводу реформи місцевого самоврядування та децентралізації влади. Колектив науково-педагогічного складу Дніпропетровського регіонального інституту державного управління, Національної академії державного управління готує низку навчальних програм щодо децентралізації влади в Україні. Зараз ми підготували і входить в робочий режим дистанційний курс для кандидатів на посади старост новостворених громад, таким чином, щоб вони отримали нові знання з питань організації влади в Україні, з питань формування бюджету, з питань, пов'язаних з проєктною роботою на території населеного пункту, і, зокрема, і в цілому в об'єднаних укрупнених громадах, які на цей час вже діють у нас в області. Цікава програма, до неї залучаються кращі викладачі в якості експертів, які будуть активно на електронній платформі спілкуватися з слухачами. Програма підготовлена і підтримана швейцарським проєктом DESPRO, який здійснює часткове фінансування цього навчального курсу. Слухачі курсу після закінчення навчання здадуть іспити і отримають свідоцтво загальнодержавного зразка про підвищення кваліфікації посадових осіб місцевого самоврядування. Це незворотній шлях, вважаю за ним майбутнє, адже таким шляхом ми посилюємо самоздатність місцевого самоврядування. В контексті того, що курс буде в межах спільноти практики, саме вона передбачає обмін. Ми намагалися вкласти в нього всі такі аспекти, інструменти, які допоможуть учасникам набути необхідних їм компетенцій. Хто ж такий староста і якими управлінськими інструментами має володіти ця людина? На це запитання під час пілотного дистанційного курсу дали відповідь провідні експерти Дніпропетровщини у сфері децентралізації. Староста – це людина, яка з одного боку схожа на посаду міського, сільського, селищного голови. Його обирають усі мешканці. Усі мешканці тієї частини громади, яка нещодавно увійшла до складу об'єднаної територіальної громади. Особливість посади старости полягає в тому, що, маючи відповідні права і обов'язки, він повинен дбати про свій населений пункт, але одночасно розуміти, що він як член виконкому, що він як посадова особа місцевого самоврядування включений в велику систему, головною метою якої є розквіт громади. Староста – це представник інтересів громади, і це зв'язківець із владою. Тому сьогодні перед старостами стоять дуже потужні, важливі завдання щодо відстоювання інтересів самої громади. Найбільш цікаве питання і найбільш актуальне – це питання формування бюджету. Концепція нашого курсу передбачає, що ми розглядаємо старосту як лідера місцевого осередку, як менеджера широкого профілю, який має володіти багатьма
управлінськими інструментами. За допомогою цих інструментів він може не лише сам реалізовувати функції управління, а залучати до цього громаду, і це дуже важливо. Хочу сказати, що пропоновані інструменти самі по собі відображають прогресивні зміни, які вже відбулися і стали кращими практиками місцевого самоврядування, зокрема європейського. Перший інструмент, основоположний інструмент – стратегії і проекти. Коли громада об'єдналася, багато чого змінилося. З'явилися нові ресурси, нові можливості, нові проблеми. І тому громада повинна здійснити свій стратегічний вибір. Людство не знає на сьогоднішній день кращого інструменту до цього, ніж стратегії. Сьогодні стратегії реалізуються на проєктній основі, і це теж прогресивна зміна, яка Україною підхоплена і реалізується. І світовий досвід доводить, що саме застосування проєктної основи, проєктного підходу дозволяє підвищити ймовірність реалізації стратегічних цілей. Також є ідея терміналів старост, але ми маємо це опрацювати саме з людьми, які, можливо, обіймуть ці посади і будуть допомагати громадам розвиватись на територіях, де нема вже ради селищної або сільської. Цей результат має декілька компонентів. По-перше, вони мають розуміти, що їх діяльність має носити сервісний характер. Що саме це служіння громаді через те, що вони організують процеси надання послуг. Це перший момент. Друге – це інструменти, якими вони будуть користуватись для того, щоб ці послуги надати. І зараз ми бачимо, що, по-перше, це оволодіння як менеджерськими інструментами, так і інструментами електронного врядування. Тому мережа інтегрованих центрів надання послуг, на наш погляд, має уміщувати такий термінал старости. Ефективний професійний супровід роботи старост та кандидатів на ці посади на Дніпропетровщині дав свій результат. Плани розвитку громад набули конкретного наповнення реальними проектами, які будуть реалізовані старостами. Ми отримали кошти. Раніше у нас таких коштів не було. Зараз ювілейна селищна рада напрацьовує нам різні проекти. Це і по капітальному ремонту школи, добудову дитячого садка, реконструкція будинку культури, капітальний ремонт доріг. І ми чекаємо на виході вже ці проекти, і кошти вже виділені на сесії. Виділили нам на останній сесії 25 мільйонів на розвиток села. Це 25 наших годових річних бюджетів. Таких коштів ми ще не мали. Бачачи це, піднялися і мешканці села. У нас суботники проходять, дні довкілля проходять майже кожен день. Дощі зараз тільки нам заважають. А молодь взагалі таку взяла на себе ініціативу відродити в нас ставок ззаді мене. Він у нас був сухий і там було тільки куча сміття. І вони за 3 місяці організувалися і зробили таку зону відпочинку, що хочеться сюди не тільки самим ходити, а запрошувати навіть і гостей подивитися на нашу красу. Мені хочеться найдужче показати сусідям нашим, які не пішли на об'єднання, що вони таки помилилися, що об'єднання таки дало нам розвиток. Ми були саме маленьке, саме бідне село у районі за ці роки. І хочу, дуже хочу, щоб через рік ви приїхали до нас і ми вам показали, як ми розцвіли, і показати, що ми не даром це все зробили. Моє головне завдання – це забезпечити процвітання нашого села, щоб молодь залишалася тут, нікуди не виїжджала, і створити їм всі умови для їхнього нового життя. Маю таке велике бажання зробити так, щоб люди не тільки там не чекали там якісь довідки, не тільки там не їздили за ними в інший населений пункт, але щоб вони не приходили до офісу старости ані заказувати їх, ані отримувати. Щоб це було або онлайн, або за телефоном. І такі механізми є. Зараз збираємо в одні руки все майно нашої громади, яке було десь занедбане, десь покинуте. Для цього
Вже створено за нашою ініціацією комунальне підприємство «Волоські мережі», яке зараз опікується основними напрямками життєдіяльності села. По-третє, це ліквідація сміттєзвалищ. І там декілька ще ідей є для нашого комунального підприємства, для наших волоських мереж, які зараз розробляються. Ми намагаємося діяльність волоських мереж запаралелити, щоб розвиток був у самих різних напрямках. Вже зробили команду молоду, яка почала працювати і над залученням грантової допомоги, і над реалізацією проєктів, програм, які ми вважаємо за необхідні і імплементувати в життя нашої громади. Ця реформа децентралізації, вона не залишилася тільки у реформуванні якихось місцевих там сільських, селищних адміністрацій, а перш за все торкнулося фінансів і зробила нові об'єднані територіальні громади фінансово спроможними. Мені хочеться висловити подяку проєкту ДЕСПРАШУЙ, царсько-українському проєкту «Підтримка децентралізації в Україні», який вже п'ятий рік проводить таке широкомасштабне електронне навчання публічних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування, який є достатньо таким гнучким та ефективним інструментом підвищення кваліфікації публічних службовців. За допомогою онлайн-платформи спільноти практики місцевого самоврядування, вони підвищують кваліфікацію в сфері стратегічного планування, управління знаннями, управління проєктами, також з питань реформування місцевого самоврядування та децентралізації влади, формування об'єднаних територіальних громад. І мені дуже приємно, що я працюю в такій команді, яка опікується цими питаннями підвищення кваліфікації публічних службовців. І хочу зазначити, що з огляду на реформування місцевого самоврядування та формування об'єднаних територіальних громад, ці дистанційні курси постійно вдосконалюються, актуалізуються, і таке навчання вже набуло достатньо високої популярності у публічному управлінні. Зробимо короткий екскурс в історію українського самоврядування, яке має дуже давні традиції. Однією з таких традицій було існування інституту старости, що в різні часи виконував різні функції. За часів Київської Русі староста був представником адміністрації, який доглядав за певними ділянками в господарстві князя. У 15-18 століттях в Україні староста, або як його називали вій, виконував функції керівника місцевого, міського чи сільського управління або самоврядування. За часів імперії сільський староста був головою адміністративної одиниці, сільської громади й обирався сільським сходом на 3 роки. У гетьманській державі діяли губерніальні і повітові старости. Старостами також називали виборних або призначених осіб для ведення справ будь-якої громади, артілі чи іншого громадського колективу. Отже, запровадивши на сучасному етапі державотворення посаду старости в системі місцевого самоврядування, законодавець повернув українському народу ментальну національну традицію – бути справжнім господарем на своїй рідній землі. І такими господарями в наших селах та селищах стануть старости, лідери, адміністратори, представники інтересів територіальних громад. Тож давайте пам'ятати, що єдиним джерелом влади в Україні є народ. І від того, кого люди обиратимуть на посади старост, буде залежати, щоб питання місцевого значення вирішувалися швидко, відкрито і зрозуміло. Бо спроможна громада – це сильна держава. Держава, у якої є гідне минуле, достойне сучасне і благословенне майбутнє.